Шкільні канікули не завжди проходять добре, коли діти шукають екстремальних розваг. 4 квітня в Жовтих Водах 15-річний підліток впав у кар'єр. Компанія дітей відправилась на пікнік за містом. Хлопці вирішили спуститись вниз у кар'єр та засняти пейзаж на відео. Несподівано один з них оступився і зірвався вниз. На щастя, дитина залишилась жива. Він упав, виходить, я спустився до нього подивитися, що там. У нього була рана, я як сміг перев'язав. Він звідси упав? Ні, ми чуть-чуть спустилися. Ви спустились всі разом туди в кар'єр, а тоді він оступився і полетів? Так. А що ви взагалі тут робили? Ви тут живете десь поруч, поряд? Ми з ним він хотів зазняти це все для інтернету. І ми согласилися і пішли разом з ним, щоб провести там всяке таке. А він хотів перевірити путь і побіжав з кар'єра, потім нога оступилась, він брівном покатився. А хто викликав рятувальників? Я попросив у нього телефон, тому що мій неробочий. І я позвонив пожарки, а Аня позвонила скорий. Я начальник караулу 39-ї державної пожежно-рятувальної частини, старший лейтенант Швидкий. О 12 годині 15 хвилин на пункт зв'язку частини поступило повідомлення від молодої людини про те, що до кар'єру впав хлопець 15 років. Зразу ж сюди було направлено наряд чергової частини. Прибувши до місця о 12:23, встановили місце знаходження потерпівшого. О 12:53 спустилися до нього з допомогою рятувальної мотузки та піднімалися по склону на протязі години, доставали потерпілого. Як глибоко він впав? Як глибоко впав? На глибину кар'єру приблизно метрів 200. Тобто він 200 метрів летів? Ні, летів приблизно метрів 100. Він скачувався приблизно метрів 100. Рятувальники працювали швидко і незабаром хлопця підняли на поверхню та передали лікарям швидкої. Попередній діагноз такий. Відкрита черепно-мозгова травма, рублена рана тінної області, сотрясення головного мозга, закритий перелом лучевої кості в типичному місці справа і ссадина в області правого колінного суставу. Состояння середньої тяжкості, поки дитина, так можемо сказати. А далі вже після обслідування, рентген-обслідування і як там вже що покаже, потім вже буде все зрозуміло. Підлітків було 4 чи 5? Підлітків десь 5 їх було. Двоє на поверхні було, а двоє чи троє з них було. Ми ж туди не лазили, були з ними спасателі. Цей хлопець найбільше постраждав? Так. Він полетів, він десь оступився і, як хлопці кажуть, десь до 100 метрів він летів. На місце події невдовзі приїхали представники міської влади подякувати рятувальній бригаді. І надзвичайники, і лікарі кажуть, хлопець народився в сорочці. Дуже пощастило, по-перше, що були з ним справжні друзі, які надали йому першу медичну допомогу, спустилися до нього донизу. І, в принципі, вони його привели до тями, і цим вони, можна сказати, що врятували йому життя. Постраждалий хлопчик Олег згадує, утямився вже тоді, коли його друг Андрій спустився за ним та намагався підняти. Андрій не розгубився, не втік та надав товаришу необхідну допомогу. Все смішано, радість чуть-чуть, що я помог другу. Страх, нерви. А злякався, так, мабуть, коли побачив, як він падає? Коли він падає, в мене перша мисль була поняти, що з ним, щоб поняти, як же надовжен я діювати. А вас було 5, зараз вас 2, і Олега забрала швидка, а де інші діти? Вони привели до нас скору помочь і пожарку, а потім другу Діму треба було додому, і він йшов. Але ти не злякався, викликав рятувальників, допоміг другу, ти молодець, справжній чоловік. Що сказати, це друг, йому треба допомогти, це мій долг. Вчителі, чому ви сюди прийшли? Навіщо? Невже ж це так круто ось було, те, що ви побачили? Ні. Чия була ідея сюди прийти? Ми всі разом вирішили, що ми сюди прийдемо.
Чому саме сюди? Бо тут було гарно. Батьки знали про те, що ви сюди йдете? Ні. А зараз знають? Ви їм зателефонували? Ні, зараз позвоним. Ні. Ну, просто коли піднімаємося, взагалі неудобно. Там круті підйоми, треба вічно держатися руками. Як глибоко ви спустилися? Метрів на 200. А батьки Олега знають вже про те, що з ним сталося? Ні. Ну, ми не хотіли дзвонити їм зразу і говорити. Ми говорили вже, хотіли подзвонити, що коли вже все добре буде, він буде на твердій землі. Але, мабуть, зрозуміли ви всі вже, що не треба взагалі в такі місця ходити і нікому про це не повідомляти. Так. Да. Сподіваємось, цей випадок стане уроком для інших підлітків нашого міста. Тому що в Жовтих Водах багато привабливих для молоді місць, які несуть в собі загрозу. Шановні батьки! Контролюйте, де перебувають ваші діти, тримайте з ними зв'язок, розповідайте про цінність їхнього життя. Адже діти – це найцінніше, що у нас є.